Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що зібралися. На цьому тижні вже втретє ми з вами збираємося. Так, що 31 грудня десь будемо рати? Ні, не вийде. У нас Юрій Борисович бере відпустку. Та й взагалі 31 грудня. Думаю, буде, щоб не збирати. Да, буде, думаю, багато у кожного справ. Але до кінця грудня нам ще мінімум, я думаю, 23-я буде велика сесія бюджетна. І, напевно, на ній ми після прийняття бюджету будемо розглядати ще земельні питання, які в нас давно потребують вирішення. Я вас прошу просто бюджетної сесії не виносити на те, щоб не було обсуждення. Тому що, якщо не буде обсуждення, треба голосувати бюджетний. Тобто... Ні, через комісії. У вівторок комісії, тобто це буде чергова сесія, в понеділок буде розпорядження. От. Ні, буде бюджетна, скоріш за все, буде на два дні розділена, 23-24 грудня. Бюджет. Ні, ну 23-го ми приймемо бюджет, а 24-го закінчимо земельні питання, які в нас висять ну, в цьому році, ще багато земельних питань. Тобто сесія буде два дні. А? І на цьому закону календар. Ну, я думаю, що так. Да. Я думаю, що так. Отже, сьогодні в нас позачергова сесія, вчора було розпорядження. Відповідно, планувалося розглянути 22 питання, і плюс тут ще декілька питань виникли, необхідні сьогодні додати. Зараз ми з вами всіх обговоримо. У нас є кворум. Скільки ще необхідно додати? 4. 4. От, у нас є кворум, я бачу, і можемо розпочати спільне засідання комісії. Для ведення спільного засідання комісії необхідно брати головуючого спільного засідання комісії. Які будуть пропозиції? Як? Будуть інші пропозиції? Так, Юрій Борисович. Що, будемо окремо голосувати? Так, я головуючий можу. Давайте, хто за пропозицію головуючий, як Олександр Юрійович? Бачу, більшість. Дякую. Працюємо тоді. Отже, про придбання житла для тимчасово... Стоп, вибачте. Не той порядок. От. Про внесення змін до рішення міської ради 24.12 про затвердження програми соціально-економічного розвитку. А? Вначалі придбання житла. Да? Да. Ні, перше питання, вибачаюся. Оце буде порядок, так? Да? Тобто ми плануємо змінити порядок відповідно до розпорядження. Добре, про придбання житла до тимчасового проживання внутрішніх переміщених осіб.
Доповідає у нас Кулюб Валентина Наталія Вікторівна, вибачте. Директорна, там є зміни в цифрах у вас? Так. Да. Шановні депутати, всім доброго дня. Хочу повідомити, що відповідно до програми соціально-економічного розвитку на 2021 рік було передбачено придбання житла для тимчасового проживання внутрішніх переміщених осіб у сумі 100 тисяч гривень. А також відділом соціального захисту було підготовлено заявку на Міністерство Мінрегіонінтеграції для отримання державної субвенції у сумі 230 тисяч. Наша заявка була схвалена рішенням Кабінету міністрів, і ми отримали розпорядження від 28 жовтня 2021 року за номером 1302 про розподіл у 2021 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо підтримки територій, що зазнали негативного впливу, за результатами чого Скадовська міська територіальна громада отримала державну субвенцію у розмірі 230 тисяч. Ітого ми маємо 330 тисяч гривень для придбання такого житла. Якщо ми переведемо на в еквіваленті іноземної валюти, ми маємо 12 тисяч. Що було зроблено? Комісією відповідною, ні, не так, було розміщено оголошення на сайт про прийом заявок, хто б бажає продати житло. Так як сума у нас 12 тисяч, ми розуміємо, що ми житло в Скадовську за таку вартість підібрати для вже готового проживання, щоб був відповідний ремонт і взагалі можливість проживання, не знайдемо. Тому ми розмістили таке оголошення, що приймаємо заявки як на території міста, на території Красного і села Антонівка. За результатами чого надійшла така одна заявка у селі Антонівка за адресою провулок Шкільний, двоповерховий. Аж Сенті, можна, виходить, показати нам відповідно. Двоповерховий будинок. Квартира дана знаходиться на першому поверсі. Комісією було проведено виїзд Грищенком, Кулюк, Драбом. Стан відповідає проживанню. Відповідні документи продавця відповідають для проведення відповідної куплі-продажу. За результатами чого була проведена комісія, і дану пропозицію комісією схвалено для розгляду на сесію про продаж, про придбання, вибачаюсь, житла у селі Антонівка, провулок Шкільний, будинок 16. Однокімнатна квартира. Продавцем було відповідно подано вчора оцінку про нерухомість і рецензію, відповідно до чого ми підготували проєкт рішення доручити міському голові Олександру Юрійовичу укласти від імені Скадовської міської ради договір купівлі-продажу квартири. Ну, це якщо коротко. Так, а яка сума оцінки? Вона 396 тисяч. Більша, ніж ми купуємо, да? Так? Так. В міській раді є квартирний облік. Ще прізвище не визначено. Як ми придбаємо квартиру, і потім вже відповідна комісія збереться. На такому обліку перебуває 8 внутрішньо переміщених осіб. За бальною системою комісія буде визначати із цих 8 осіб, якій особі буде відповідно надане право проживати в даній квартирі. Ми даємо їм ордер на вселення, чи ми просто їм передаємо квартиру в користування? Ні. Квартира у власності в Скадовській міській раді. В рішенні сесії зазначено. Це власність Скадовської міської, там тимчасове проживання, тимчасово. Ну, але вони будуть мати можливість прописатися. Ні, ні. Без права, без права. Тобто ця квартира потім через 10 років ви не приватизуєте? Ні, такого права немає. Немає. Тобто вона залишається весь у власності міської ради, так. Ясно. Хотілося ще доповнити, що ми в прошлому року таку вже купівлю купили, і по условиям
дача этих клубинок, там необходимо каждый год делать обследование, проживает и проживает, и каждый год продлевать договор. То есть на рік попадається.